Отцем, Пресвятим, благим, животворним. Доказати світові, що страшні уроки історії нас не знемали. 1933 року, коли вся природа пробуджувалася до нового життя, страшна смерть, спричинена штучним голодом, косила 17 українців щохвилини. Понад 1000 українців щогодини. 25 тисяч українців кожного дня. Відомий американський дослідник Роберт Конквест писав, що цей голодомор був спричинений, щоб знищити українську націю. Він писав, що сталінський режим нищив українських селян не тому, що вони були селянами, а тому, що вони були українцями-селянами. І сьогодні є вже стільки документів, стільки доказів, що тільки сучасні дуранти можуть далі заперечувати, що Голодомор був геноцидом українського народу. Ми маємо честь приймати делегатів із гостей із 47 країн світу. Вони представляють собою понад 20 мільйонів українців, яких доля розкидала по всій землі. Конгрес розгляне на своїх засіданнях найбільш актуальні питання сьогодення: євроінтеграція України, консолідація українців у світі та про 80-ті роковини Голодомору геноциду 32-33 років. Дійство, що тільки що закінчилось молитвою до Бога і присвячені цьому останньому питанню. Ми, українці, в нашій державі, підняли із забуття пам'ять про наших людей, зумисно знищених голодом. У всій Україні возближені пам'ятники на братських могилах, вбитих голодом дітей, жінок, чоловіків. Ми створили дуже змістовні книги пам'яті про ці страшні події у всіх 18 областях України, розвідну книгу пам'яті. Це у сумі понад 23 тисячі сторінок у 20 томах. Це майже 1 мільйон названих прізвищ загиблих для кожного 12 тисяч сіл України. Хто як не ми, кожний один з нас тепер має перед собою певний обов'язок, щоб донести цю правду. Де б я не був, на праці, в школі, в спортивному клубі, де б я не був, це обов'язок мій. Я вас закликаю до цього, що цього року, 23 листопада, у всіх країнах світу, де є українці, що ми гідно відзначили 80-ліття. А тут, в столиці України, ми вас закликаємо до чого? Тут є представники понад 30 країн світу. Зверніться до ваших членів парламенту, щоб члени парламенту з вами приїхали. Зверніться до нащадків, щоб вони також приїхали. І щоб в цей день під тими прапорами ми всі тут стали і дали світові зрозуміти,
що ми цю трагедію не забудемо, будемо воювати до кінця, щоб світ визнав цей голодомор геноцидом.